Доброго вечора, звуть мене Галина. З початком війни мій чоловік втратив роботу. Я працювала вчителем, зараз знаходжуся на простої. Наше місто все ж таки знову обстрілюють, хоч і воно вже деокуповане. Ми б дуже хотілося повернутися додому, але ще дуже страшно. Попадання йдуть кожного дня по житловим будинкам. Так як ми виїхали, дуже складна ситуація з фінансами. Треба платити за квартиру, комунальні послуги, але немає чим. Все, що я отримую по простою, я витрачаю на харчування. Але у нас вже зима, дітям треба одягатися. Дуже би хотілося, щоб ви нам допомогли, щоб було за що купити і одяг, і ліки, тому що зараз дуже холодно на вулиці. А також треба платити чимось за квартиру і також за комунальні послуги.